Першими на сполох забили активісти. Побачили фото у соцмережі Facebook, приїхали на місце та викликали поліцію. Мы бы хотели увидеть, есть ли разрешение от управления культуры, которое говорит о том, что здесь нет никакой памятки архитектуры та культуры, и что вообще здесь нет ни одного культурного объекта, который несет культурную ценность. Поліція на місці призупинила роботу спецтехніки та викликала слідчо-оперативну групу. Коли ми приїхали на місце, за демонтаж відбувався. Ну, ми підійшли до них, звернулися, вони припинили роботу. Добитися відповіді ми намагались і від представника-підрядника. Договор підряд. Ви представник підрядника, так? Так. Фірма підрядника. Окей. І у вас... Давайте без коментарів. Розповсюдив фотографії понівечених хвиль блогер Артем Костюк. Розповідає, техніку завезли на ділянку ще 25 березня, але чоловік не очікував такого стрімкого розвитку подій. Я знайшов проєкт будущого торгового центру «Аполло» і побачив, що там, якраз на цьому місці, має бути третя черга будівництва. Я не знаю, наскільки ці рендери, які мені... Который я вчера увидел, насколько они официальны, может быть, это просто рисунок студента. Мне просто ее очень жалко, потому что я привык к ней, я с детства ее видел. Кольорова смальта, мармур, нержавіюча сталь. У 1985 році цю скульптуру звів монументаліст Ернест Котков, а у 2019-му від дніпрових хвиль залишилась лише купа брухту. Она была интересна по многим причинам, по своей исторической ценности, по авторству. И по художественному содержанию. Это заслуженный художник Украины, то есть признанный на многих уровнях. Ну и как бы уничтожать просто так его работы, это, не знаю, я не могу подобрать правильное слово сейчас. Слідчо-оперативна група згодом з'являється. Офіційний коментар не дає, тож розмову нам переказує Катерина. Поліція розказала, що підрядчиками є Орион Буд Дніпр, заказчиком, по идее, является ЮМЗ. Насколько это правдивая информация и как ЮМЗ вообще вовлечено здесь? В принципе, это территория ЮМЗ, но это также и публичное пространство. Повністю зруйнувати скульптуру будівельникам не вдалося, але і відреставрувати її навряд чи вийде, зазначає Тетяна Журій. Єдине, що можна зробити, це привлечь художників-монументалістів і повторити. Тобто зробити щось подобне, ну, тобто якби реконструювати. Єдине, що якісь елементи прийдеться робити заново, і точно так же мозаїку, якщо її там не вистачає, необхідно буде якимись новими частинами доповнювати. В любом случае, надо выходить, надо об этом говорить. У нас еще нет нормального даже диалога ни с городом, ни с бизнесом. Мы об этом не говорим. Может быть, в этом главная проблема. Потому что те ребята, которые решили это снести, я не знаю, что ими руководило. Но явно они не видели здесь никакой культурной ценности. Для них це взагалі не вопрос. Для нас же це має бути вопрос. Ввечері 26 березня ми відправили інформаційний запит представникам Південмашу. Чи справді замовлення їхнє, а також чи є скульптура пам'яткою архітектури, будемо знати трохи згодом. Аліна Ліфтєрова, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.